На жаль, наше сьогодення сповнене не лише приємних сюрпризів. І деколи краще б їх зовсім не було. Зокрема, техногенних і природних катастроф, які здатні не лише за мить ока знівелювати багаторічний плід людської праці, але й нерідко забрати людське життя. Максимально запобігти там, де можна, і якомога ефективніше відновити життєдіяльність об'єкту після невідворотного лиха. Найперше завдання служби цивільного захисту, зокрема й тієї, що функціонує в ПАТ «Хмельницькобленерго». Система цивільного захисту, вона єдина в державі, ви це знаєте, що і у відповідності до Кодексу цивільного захисту, як і Головне управління державної служби, так і всі спеціалізовані служби входять в єдину систему цивільного захисту нашої області. І на виконання статті 20 Кодексу цивільного захисту була створена і служба цивільного захисту на нашому підприємстві. Так як наша служба «Обленерго» є службою енергетики цивільного захисту, єдиної системи цивільного захисту нашої області. Керує цивільним захистом ПАТ «Хмельницькобленерго» перша особа компанії. Сьогодні це виконувач обов'язків генерального директора Олег Козачук. Саме він входить до обласного штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій та бере участь в усіх його засіданнях. Не дивно, що системі цивільного захисту в компанії «Хмельницькобленерго» надається виняткове значення, адже цей об'єкт входить до переліку стратегічних, в разі втрати яких буде паралізована робота всього регіону, а може й усієї енергосистеми держави. Тому в «Обленерго» завжди тримають ситуацію під контролем. Сторонньому спостерігачеві можуть видатися зайвими численні навчання з цивільного захисту, що регулярно проводяться в підрозділах компанії, але це необхідність. Приймаємо активну участь в проведенні різного роду навчань, це командно-штабних навчань, значить, об'єктових навчань, які проводяться на всіх практично об'єктах області. Наша служба проводить всі заходи по ліквідації, як ви знаєте, особливо під час надзвичайних ситуацій. Це, що стосується відключення, забезпечення освітлення місця проведення робіт, аварійно-відновлених робіт та проведення робіт по ліквідації, особливо під час стихійних лих. А вони мають місце на нашій області. Подільський регіон, хоча є окрасою країни, але, на жаль, дуже залежить від примх погоди. Наша область – одна з шести областей, де найбільше виникає надзвичайних ситуацій, пов'язаних з порушенням нормальних погодних умов, особливо осінньо-зимовий і весняно-літній період. Саме зараз, коли літо лише входить у повну силу і до холодів ще, здавалося б, сила селена часу, в «Обленерго» вже повним ходом триває підготовка до осінньо-зимового сезону, а розпочалась вона ще в березні. У нас затверджений план основних заходів. Тому що ми працюємо сьогодні перед серйозним контролем Міненерговугілля. У нас створено там ціле управління, яке займається цими питаннями, яке здійснює контроль. І ми вже з березня місяця на підставі наказу Міненерговугілля, основних заходів, плану основних заходів Міненерговугілля, розробили свій план заходів, по якому працюють всі підрозділи, всі департаменти і служби нашого товариства. Відпрацьовується повністю комплексний план, відпрацьовується і інвестиційна програма, в яку заплановано проводити ці всі заходи, проводяться ремонти планові. Ми сьогодні від них проводимо згідно графіка, і нема відставань на сьогоднішній день. І я думаю, що є ще час у нас до жовтня місяця, ми повинні всі роботи закінчити до 1 жовтня. Ми проводимо нашу роботу по розчистці трас сьогодні, наших ліній, ремонту трансформаторних підстанцій, готовності їх до роботи в зимовий період. Проводимо перевірку систем протипожежного захисту на цих об'єктах, проводимо перевірку джерел зовнішнього водопостачання, тому що це впливає на роботу і на умови. Проводимо ремонт трансформаторів, проводимо їх технічне обслуговування, проводимо планово-попереджені ремонти наше обладнання. Це ви знаєте, що в нас використовується багато в обігу маслонаповненого обладнання, значить, оливи, які являються пожежонебезпечними, які потребують постійного контролю. Це і проведення аналізів, заміна масла, ну і його утилізація і здача. Отже, безперебійне енергопостачання області, дотримання екологічної чистоти всіх технологічних процесів та збереження життя і здоров'я власного персоналу – три єдине завдання, яке щодня стоїть перед енергетиками. Ми маємо обладнання, яке перевіряється
радіаційне забруднення, хімічне забруднення. Так що у нас на підприємстві використовуються різні речовини, які використовуються для нашої виробничої діяльності. Обладнання електротехнічне, ви знаєте, це і кабельна продукція, яка при горінні виділяє що токсичні речовини. Ми це на це звертаємо увагу. З 2013 року я тут працюю. У нас не було жодного випадку будь-якого порушення, що виходило за межі нашого підприємства, що завдавало шкоду навколишньому середовищу чи жителям нашої області. Сьогодні чимало клопоту додали штабам цивільного захисту і військові дії на сході нашої держави. Адже те, що, здавалося б, вдалося локалізувати там, може зненацька вибухнути будь-де і будь-якої пори. Наша служба має відношення до антитерористичної діяльності, і ми це попереджаємо, працюємо з Службою безпеки України, що не допустити на наших об'єктах, так як вони є вразливими сьогодні, ви це знаєте, і чуєте, і бачите по телебаченню. Проводимо спільні навчання, відпрацювання, проводимо навчання нашого персоналу щодо дій в таких ситуаціях, проводимо серйозну інформаційну роботу, роз'яснену роботу. Якщо ви бачили, на нашому підприємстві є багато інформаційного матеріалу. Для того, щоб люди наші знали, ми проводимо практичні заняття, теоретичні заняття з цього приводу і доводимо всю цю інформацію. За кілька років було повністю відновлено дротове радіомовлення в усіх підрозділах компанії, адже саме цей вид зв'язку є стратегічним, як найменш вразливий до різноманітних природних і техногенних катастроф. Ми відновили за ці роки повністю радіомовлення на всіх наших підприємствах. Це значна робота спільно з Укртелекомом, це значні кошти прийшлося нам і використовувати на це. Ми закупили біля 400 радіоприймачів і повністю роздали централізовано на наші підприємства, відновили і ввели систему оповіщення на нашому підприємству, як автоматизовано, яка йде і через наш корпоративний зв'язок, ну і по оповіщенню наших самих територій, де знаходиться наш персонал, щоб довести будь-яку інформацію, що стосується нашої діяльності і ситуації, яка відбувається на теренах нашої області і на теренах нашої держави. Отже, невпинно дбаючи про поліпшення виробничих показників, в компанії не забувають і про безпечність своєї діяльності. Де можеш – не нашкодь, де зумієш – допоможи, а краще працюй так, щоб твоя робота не приносила нічого, крім користі. За таким принципом тут працюють вже багато літ і не бачать підстав його зрікатися. Ламало, трощило, зривало і вивергало тонни води. Такий справжнісінький дебош наостанок влаштував подолянам червень. Щойно енергетики ліквідували наслідки негоди у Кам'янець-Подільському та Новоушицькому районах, аж тут налетіло нове лихо. Цього разу стихія обрушилась переважно на Волочиський, Красилівський, Старокостянтинівський і Теофіпольський райони. Загалом по області того злощасного вечора залишились без струму 262 населені пункти. Шквальний вітер вкупі із проливним дощем за лічені хвилини завдали великого збитку, зокрема, у Волочиському районі. Після 18 годин район накрила стихія, сильний вітер, дощ пройшов. І, можна сказати, на протязі 10 хвилин вийшли із ладу порядка 31 лінії 10 кВт. На ліквідації наслідків стихії сьогодні задіяно 9 бригад. Причому 6 лінійних бригад і 3 бригади створені були з працівників енергозбуту. Ми створили 3 бригади з працівників енергозбуту, щоб пустити їх в обхід ліній 10 кВт, щоб визначити місця пошкоджень. З тим, щоб лінії вже лінійні бригади швидше відновлювали електропостачання в населених пунктах. Без електрики залишилося понад півсотні сіл Волочиського району. На світанку наступного дня оперативно сформовані мобільні бригади вирішили усувати наслідки негоди. Зразу ж в РЕСі були мобілізовані бригади. І після 6 годин нас працювало 5 лінійних бригад, а також бригада ОВБ. До 11 годин вечора працювали бригади на лініях. Майстер-звітовець Білий Ігор Валерійович разом з електромонтером Юзвіним 2 дні працювали в Кам'янці-Подільському.
І в цей же ж день, коли вони вчора верталися з Кам'янця-Подільського, стихія їх заставила на межі з Городоцьким районом. І зразу ж, як можна сказати, з маршу і в бій. І хлопці, значить, вишка, електромонтери відновлювали електропостачання в Ітівцях до самого вечора. Деяким енергетикам довелося після однієї трудової вахти приступити відразу ж до другої, та вони зуміли дати раду і своїй втомі, і обірваним дротам. Моя бригада в складі Блашкова електромонтера, Деяка, Ринчишина, водія електромонтера Венгера. Сьогодні працюємо в Ожиївцях. Дуже багато поломок, дуже багато падіння дерев, дуже траверс багато погнуло, потрібно міняти. Ми вже деякі роботи виконали, устранили. Сьогодні ми працюємо в Ожиївці, вчора працювали в селі Копачівці, відновили одну лінію, сьогодні відновлюємо другу лінію. Стараємося працювати якнайшвидше. Загалом по області на ліквідацію стихії, що збиткувалась на Хмельниччині 29 червня, взяли участь більше сотні аварійно-ремонтних бригад, понад 400 людей та понад 150 одиниць техніки. Хотілося би сказати, що цьогорічний пік буревіїв уже пройдено і енергетикам можна перевести подих. Але прогнози синоптиків невтішні. Отже, ліквідаторам та й нам усім розслаблятися не варто. В Україні показник смертності від нещасних випадків невиробничого характеру втричі вищий, ніж у країнах Європейського Союзу та інших розвинених країнах. За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, в Україні від нещасних випадків невиробничого характеру, спричинених електричним струмом, щороку травмується понад 2000 людей, восьма частина з яких – діти. Тому керівництво ПАТ «Хмельницькобленерго» звертається до мешканців області, місцевих органів виконавчої влади з проханням дотримуватися основних правил поводження поблизу повітряних ліній електропередачі та трансформаторних підстанцій. Пам'ятайте, що дуже небезпечно закидати дріт або будь-які інші предмети на проводи повітряних ліній електропередачі, розбивати лампи та ізолятори. Підніматись на опори повітряних ліній електропередачі, на дахи будинків і будівель, на дерева, поблизу яких проходять лінії електропередачі. Встановлювати металеві стойки для радіо та телевізійних антен поблизу ліній електропередачі. Зводити будь-які будови, складати дрова, солому тощо, розпалювати багаття під проводами лінії електропередачі, поблизу енергооб'єктів та під повітряними вводами будинків. Проводити будівельні, розвантажувальні та інші роботи під лініями електропередачі. Заходити на територію і в приміщення трансформаторних підстанцій, розподільчих пунктів і пристроїв, відчиняти люки і двері цих споруд. Здійснювати самовільне переключення електричних апаратів та підключення до електричних мереж. Запускати повітряних зміїв і влаштовувати ігри поблизу лінії електропередачі. Ставити саморобні запобіжники, жучки, замість запобіжників заводського виготовлення. Проводити земляні роботи в охоронній зоні кабельних ліній на глибині більше, ніж 30 см. Лінії електропередачі можуть бути обірваними внаслідок природних чинників, а також у результаті дії зовнішніх факторів. Тому заборонено наближатися до обірваних проводів ближче, ніж на 8 метрів та торкатися до проводів, що звисають. Не можна підходити до дерева, будинку та будь-якого іншого об'єкту, якщо на ньому лежить обірваний електричний дріт. Людина може потрапити під дію електричного струму, торкаючись вудкою до електричних проводів під час риболовлі. Заборонено проводити риболовлю у місцях, де ймовірне наближення вудки до кабеля буде меншим за 2 метри. Як правило, людина відчуває вплив електричного струму у той момент, коли запобігти ураженню струмом вже практично неможливо. Прикладів таких нещасних випадків з тяжкими опіками різних ділянок тіла або із летальним результатом, на жаль, надзвичайно багато. Тож, шановні споживачі, будьте обачними, бережіть своє життя і життя оточуючих вас людей. У разі виявлення пошкоджень елементів повітряних ліній, обірваних проводів, пошкоджених дверей трансформаторних підстанцій, необхідно повідомити контакт-центр ПАТ «Хмельницькобленерго» за безкоштовним багатоканальним телефоном 0800 50 50 62.